славою кульварів, під дубом високим захищалась від негоди, під віттям широким, та недовго втішалась кульварі біла, і її рука чоловіча віку коротила. Ой, понесли конвалів у високу залу, понесли її собою, паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Та паночка веселому вальс закрутилась, конвалії головка пояло схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний». Та й замовкла байдужою, паночка рукою тою квітку зів'яло кинула додолу. Може, й тобі, моє панно, колись доведеться згадати тою конварію, як щастя вминеться.